значить, розв'язання задач з фізики. Значить, у вас взагалі тепер від 7 до 11 класу очікує дуже багато задач з фізики. Я вам навіть більше скажу. На відсотки 80, ну може 70, ваша оцінка в 7, 8, 9 і там, до 11 класу буде залежати не від того, як ви вивчили на пам'ять визначення. Ну, задубрили, вибачте, на слові. Молодці, так, да, це буде впливати на оцінку. Не від того, як ви там оформили зошит, це теж важливо. А буде залежати від того, як ви розв'язуєте задачу. Пояснюю чому. Бо задача показує зразу, чи ви знаєте це визначення, чи ні. Бо якщо не знаєте, ви його не зробите. Якщо ви не знаєте, як позначається, якою буквою величина, ви не зробите задачу. Якщо ви зробили задачу, це автоматично мається на увазі, що ви це все знаєте. Так от, що являє собою задача з фізики? Значить, кожна задача починається з того, наприклад, підручнику чи збірнику задач, чи я вам читаю. Не треба зразу нічого записувати. Перший раз задачу просто читаю. Як не дивно, задачу з фізики спочатку потрібно не зразу хватати крейду чи ручку, калькулятор рахувати. Її треба уявити, тобто зрозуміти, про що в ній йдеться мова. От я вам зараз покажу саму просту задачу і показую, як вона оформляється. От беремо, наприклад, задачу. Мені потрібно дізнатися, яку відстань я долаю, їдучи додому. Наприклад, я їду на автомобілі в місті Умань з дозволеною швидкістю. Скільки можна їхати от в місті? Яка швидкість? 50. Скільки? 50-60. 60. Сідаю одиниця, правила давно змінилися. Було 60. Оце тебе вже можна було б штрафувати. І працівник ДАІ вже має право тебе штрафувати. Скільки? 50 кілометрів на годину. От я їду з дозволеною швидкістю, хоча насправді виходить менше, бо я зупиняюсь на світлофорі і так далі. Ну, уявляємо ситуацію, що я їду рівномірно. У нас рівномірний рух. 50 км на годину. І я їду 10 хвилин. Мені потрібно знайти, який я проїду шлях. От що я роблю в задачі. От почули ви задачу, ще раз. Автомобіль їде швидкістю 50 км на годину, їде 10 хвилин, потрібно знайти пройдений шлях. Це вам приклад задачі. Що робиться в задачі? Починається задача, що ми оформляємо умову. От запам'ятовуйте. Пишемо спочатку дано. Тобто, що означає дано? Що відомо? От я читаю другий раз умову задачі, я вам її просто озвучую. Я кажу, автомобіль їде швидкістю 50 км на годину. Це значить, що в мене вже дано, що? Швидкість. Правильно, Войтович. Швидкість позначається буквою В. Я записую 50 і обов'язково пишу одиниці. Я в умові маю записати одиниці, бо одиниці бувають різні. Бо, наприклад, якщо я напишу просто 50, то попробуй дізнатися, чи це 50 метрів на секунду, чи це 50 кілометрів на годину. А може це взагалі 50 сантиметрів на годину, равлік павлік так повзає. Тобто, і так далі, може ще повільніше. Тобто, обов'язково має бути не тільки числове значення, а одиниця. Далі, що говорилося. З такою швидкістю автомобіль їхав скільки? 10 хвилин. Це що? Правильно, буква Т, 10 хвилин. Записав. В принципі, поки що більше нічого не дано, я підкреслюю, бо це в мене відоме, я відокремлюю від невідомого. Вертикальна риска. Знизу я запишу, що я шукаю. Мене просять знайти, що? Шлях. Як шлях позначаю? С. І ось я ставлю знак питання. Оце короткий запис умови задачі. Будь-яка задача з фізики починається з того, що у вас має бути короткий запис умови задачі. Записуємо собі в зошит першу нашу задачу з фізики. Наступний крок. Дивіться, я вам сказав, що в фізиці всі фізичні величини мають бути в системі С, а бувають не в системі С. Давайте проаналізуємо, у нас тут тільки дві величини. Яка з них в системі С, яка ні? 50 км на годину. В системі С.
системі всій швидкість що ми маємо бути? Метрах на секунду, а у мене кілометри на годину. Значить, дивіться, отут так і будемо писати «сі». Привчайтеся, що завжди в умові має бути «сі». І ви коли будете писати «сі», будете вспоминати «о», а перевірити одиниці. Бо може бути, що не треба переводити. Тоді у вас просто буде порожня колонка. Зразу хочу сказати, не спішіть проводити вертикальну риску. Ми не знаємо, скільки вона місця в нас займе. Давайте тут на вільному місці переведемо 50 км на годину в метри на секунду. Як перевести кілометри на годину в метри на секунду? Поділити на 3,6. Візьміть калькулятор, дозволяю поділити. Виконайте мені дію. 50 поділіть на 3,6. Нормальний калькулятор, не тільки ж телефон. Скільки? 15,8. 13,8. Зверніть увагу. Войтович, будь ласка. Зверніть увагу. У мене вже інші одиниці. І ось тут, напроти того числового значення в умові, яке було, я пишу уже в системі ІСІ 13,8 метрів на секунду. І далі я в обрахунках маю використовувати не оце числове значення, а ось це. Дивіться на час, написано в хвилинах. Я вам підскажу, час має бути в системі ІСІ, ви не знали? Тому я не вимагаю. В секундах. Не в годинах, не в хвилинах, не в роках, не в добах. Значить, секунди. 10 хвилин – це скільки секунд? 600 секунд, бо в одній хвилині 60 секунд, просто помножимо. Молодець. Записав. 600 секунд. Ну, в принципі, в мене дві фізичні величини, я їх обидві перевів. Тепер я маю право вертикальну риску провести. Чому я сказав, не робіть це зразу? Бо, наприклад, взяв би провів тут, і тут довелось би тулити, або потім витирати ту лінію. Коли я вже все написав, я провів вертикальну лінію. Є. Це ми записали умову і вже перевели одиниці. Наступний крок. Потрібно підібрати формулу. Ну, в принципі, зараз у вас це дуже легко. Ми тільки одну формулу освоїли на вчорашньому уроці. Формула, яка описує рівномірний рух, це формула швидкості. Хто мені нагадає формулу швидкості? Відстань від вектора часу. Дорівнює не відстань, а шлях. Поділити на Т. Є. Записав. Тепер мені потрібно проаналізувати ось цю формулу. Чи вона мені дасть відповідь на моє питання, чи не дасть. Оця формула, якщо її так напряму використати, нам її дозволяє знайти швидкість. Бо швидкість мені не треба, мені треба шлях. Але давайте подивимося цю формулу трошки з іншого боку. В цій формулі три фізичні величини. Будь-яка формула – це не просто набір буквок. Вона показує через ці букви, як фізичні величини одна з одною зв'язані. Оця формула показує, що швидкість, шлях і час між собою взаємопов'язані. Тепер давайте подивимося. Тут три фізичні величини. Із них в мене скільки відомо? Дві, бо відомо В і відомо час. Невідомих скільки? Одна. Я вам розкрию секрет на весь ваш майбутній шлях у фізиці. Скільки б ви не вчили фізику? Якщо у формулі з усіх величин, а бувають формули, де там і не одна, і не дві, і не три, а може 10 бути фізичних величин взаємопов'язаних. Якщо у формулі невідома тільки одна величина, то це та формула, яка вам треба. Ви можете ту невідому величину з нею знайти, навіть якщо не напряму написано. Бо, наприклад, дивіться, ми шукаємо, ну, позначення, я вже допустив помилку. Значить, якщо ми шукаємо шлях, бачите, я. Помилився, ну, поправ. Якщо я шукаю ось це, а цих дві відомо, я з точки зору математики можу звідси вивести L. L звідси дорівнює, якщо ви дивились параграф, чому? V помножити на T. Тепер давайте перевіримо себе. Для того, щоб знайти L, яке я шукаю в задачі, мені потрібно знати швидкість і час. Є в мене швидкість? Да. Є. Є в мене час? Да. Є. То значить, ця формула мені підходить.
І останній крок. Можна нижче писати, можна правіше. Тут ви собі дивитесь, як у вас місце в зошиті. Ну, мені просто зручніше буде тут, щоб не сильно нахилятися. Щоб я в камеру там не повернався задньою частиною до вас. Це не зовсім буде гарно. Значить, дивіться, пишу L. Що я далі роблю? Запам'ятайте. Замість буквенних позначень фізичної величини, я підставляю її числове значення. Тільки не забувайте откуда. Не ось це, а вже із системи C. Це швидкість я скільки був? 13,8. Акцентую увагу. Пишемо одиниці. Якщо ви мені будете напишете, наприклад, просто 13,8, якби я написав, то я вам на контрольній роботі чи в робочому зошті буду дописувати вареників, ковбасок, пельменів, печива. То й що це таке? Я не знаю. І буду рахувати як помилку. Можна. Тепер дивіться, помножити час в чому? Нічого страшного. Секунда на 600 секунд. І виконуємо дію. Візьміть калькулятор, мій асистент пані Ірина, порахуйте. Асісяй. 13,8 помножити на 600. Прикольний калькулятор. Гарний калькулятор. Удобно. Тихо. 8280. А тепер дивіться, якщо ви будете ставити одиниці, то у вас зникне питання, в чому повісся відповідь. Дивіться, секунди і секунди скоротилися, бо просто метрів. Відповідь на поставлене питання в задачі 8280 метрів. Ну, якщо вам цікаво, можна перевести в кілометри. Так. Да. Зрозуміло? Войтович, натисніть кнопочку, щоб ми потім це загрузимо вам в класрум.